Слава Ісусу Христу! Мене звуть отець Петро Жук. В ефірі живого телебачення програма із назвою «Додому». Перша частина назви нашої програми – це є «До». Вона спрямовує нас до певного руху, закликає залишати своє теперішнє місце і рушати. Друга частина назви вказує нам напрямок мандрівки. Ми йдемо додому. В цій програмі ми хочемо вас запросити до іншого дому, дому Бога, який ми ще називаємо храмом, або церквою, або собором. Давайте разом пізнавати, що таке дім Божий, що таке храм Господній. Коли запитаєте, що таке є храм, можна почути різні відповіді. Вікіпедія каже, що храм – це архітектурна споруда, призначення для здійснення богослужінь і релігійних обрядів. Саме слово «храм», запозичене у церковнослов'янській мові, в якій воно мало значення будинку, будівлі, житла і дому, і відповідає давньослов'янському слову «хороми». Слово «храм» у значенні «дім» вживалося здебільшою у релігійних текстах, тому набуло значення «Божого дому», церкви. Катехизм «Христос, наша Пасха» характеризує храм як місце, де перебуває Бог. Це особливе місце зустрічі людини з Богом. Дім молитви. Храм – це місце, де проголошується Боже Слово, яке вже має понад більше як 2000 років. Храм – це місце, де на кожній святій божественній літургії хліб і вино за молитвою церкви і діянням Святого Духа стає тілом і кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Читаємо в Євангелії від Івана. «Я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов із неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки». Тому храм є місцем, де ми отримуємо вічне життя. Храм є місцем, що збирає людей, об'єднаних в ім'я Боже, щоб творити церкву, творити християнську спільноту, в якій всі ми разом йдемо дорогою спасіння. І наостаток, храм – це будівля, яка проголошує чи у великому місті, чи в найменшому селі, що Господь є серед нас. Бог прийшов до людини, але чи ти, людино, готова прийти до Бога? Наші храми, які стоять на площах і на перехрестях наших доріг, запрошують нас увійти, подібно як і Христос на відомому образі мовчазно стоїть перед дверима і чекає, щоб йому відчинили, так і храми. Нас мовчазно запрошують прийти, щоб в метушні світу зустріти безсмертного Бога, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Відкладімо всі наші важливі справи. Прийдімо до храму, бо милосердний Отець чекає нас там, з розпростертими обіймами. Помолімося, щоб наші храми завжди були наповнені вірними і були видимими знаками Божої любові і Божого милосердя.